Привіт. О, а хто ти сьогодні? Я постійно змінююсь. Але яка я насправді? Та, кого приємно споглядати? Що покликано приносити задоволення. Розкішно, чарівно, магічно, феєрично, макабрично. Свята, чисто, брудно, зухвало, нахабно, незграбно, недосяжно, прекрасно. Погляд не є нейтральним. Погляд визначає місце і роль того, на кого дивляться. Чи турбує мене цей пошук себе? Чи є він важливим та необхідним? Я не знаю. Але постійно експериментую. Інколи гублю, а часом знаходжу себе. Берегиня. Барбі. Або... Або. А краще одночасно. Феміна чи феміністка?
Я вивчаю себе зблизька. І здалеку. Чи має право жінка на свій голос? Дивне питання, якщо не придивитися уважніше. Знаходячи свої травми та фобії, знаходжу себе. Щодня я конструюю себе із того, що є під руками. Я відчуваю тиск стереотипів, що побутують у масових медіа. Люди часто бачать мене як набір фізичних ознак. Тіло, волосся, посмішка. Бути собою інколи так складно і так втомлює, що хочеться загубитися серед усіх інших. Утвердити жіночий погляд на світ виявилося складніше, ніж здобути виборче право. Thank you.
Я щаслива бути тою, ким я є. Бути жінкою.